Якщо це навмисне робиться, то це треба робити обов'язково. Тому що мова наша, мова – то є держава. Розумієте? Якщо нема мови, то нема держави. Мої діти поїхали в Німеччину, поки не вивчуть мову, їм не дають нічого. Мають знати мову. І треба нам так завести, щоб люди знали. Правда, історичні обставини так сталися, що тут багато російської мови, і то не може за один день, чи там за місяць, чи за пару років то змогти. Але до того ми повинні йти. Має і як влада, так і люди. Багато залежить від нас. Добре, що ви робите таке опитування, тому що це має бути. І люди, ну як то жити в державі, не знати мови? То є якось неприродно і зовсім то є. То тероризм, я то не розумію. Думаю, правильно. Ну, в принципі, дивіться, якщо будеш штрафувати, то люди будуть намагатися говорити українською, бо всім жалко своїх грошей, я думаю. І це дуже добре, тому що мають у нас виховувати українську мову і запроваджувати більшість. Не тільки в закладах. Якщо будуть публічні люди це робити, то люди будуть якось брати приклад і повторювати, і брати це собі за звичку. Ну, українська мова мусить війти якось в буденність і не бути чимось незвичним в Україні. Ми живемо в Україні, і державна мова має бути українська, тому треба штрафувати. Я вважаю, що мова має бути одна, вона має бути українська однозначно. Державних і інших офіційних речах вжитку вона має бути в пріоритеті, але тим не менше має бути місце і для інших мов. Таких потрібно штрафувати, звичайно. Вони мають розмовляти українською мовою, це якби їхня основний вид діяльності, основна робота. І, якби, я думаю, що потрібно штрафувати, звичайно.